Дима, мне кажется, у учительницы была последняя аритмія просто сразу. Мені здається, що Святослав Вакарчук так сам ледь не впав без свідомості. Він вперше в житті поцілував вчительку. Всі ми мріяли про це, але ніхто не наважився. А скажи, чесно, чи був в тебе секс-символ вчитель в школі? Викладач фізкультури, можливо, да, викладач праці? Так, у мене був фізрук, у которого піджак був в три рази більше, ніж його плечі. І він був десь там не вот так. Он продавал гвоздики и говорил, послушай, Дитка, пойдем со мной через козла прыгать. Дима, в связи с тем, что я была артистичной личностью, когда я подходила к доске, отвечала физику, я обязательно роняла мел и делала вот так. И поднимала мел. А йому говорить, наш вчитель із праці весь час бив по столу лінійкою телескопічною. Це були його фантазії. І казав, якщо що, це наступного разу буду бити по вашим бездарним рузям. Нікому ми весь час робили підсвічники і дарили їх дівчатам. Дівчата думали, що не підсвічники, а щось інше. Ладно, давайте подивимося, як зараз зіркові діти ходять до школи і як вони пережили 1 вересня і що вони страгали на праці. Тримайтесь. На 1 вересня патріотизм українських зірок, який здебільшого обмежується лише тим, що вони одягають вишиванку, спалахнув з новою силою. Знаменитості вбрали і своїх нащадків у національне вбрання. Знайомтеся, Лев Шуров, син Дмитра Шурова, ака піанобоя. Все відповідно до сучасних тенденцій. А цю малу кралю звати Софія. Тато її, як ви вже здогадалися, прем'єр Арсеній Яценюк, який 1 вересня не лише доцю на лінійку привів, а й виступив з промовою перед школярами та їхніми батьками. Діти президента Михайло, Олександра та Євгенія Порошенко також цього разу були у вишиванках. Ось такою була шкільна форма у 1937 році. І схоже, що через 77 років мода повернулася. Цього козака звати Ілля, а його маму Катя Осадча. До речі, є у нас і її шкільне фото з 1 вересня. У сина Сергія Притули Дмитрика у День знань був патріотичний метелик. Маленькі українці – майбутнє великої України. Без зазіхань на чуже і з усвідомленням боротьби за своє. Прокоментував фото сина Сергій Притула у Фейсбуку. Донька Лідії Таран Василина також цього року вперше пішла до школи. І як годиться – у трендовій вишиванці. Син Маргарити Січкар також обрав на 1 вересня патріотичну сорочку. А от його менша сестричка – стриману класику. Їхній знаменитий тато Владислав Ващук скористався нагодою і посидів 1 вересня за шкільною партою. Стриману класику обрала і Соня Кіперман, дочка Віри Брежнєвої. Старша дочка Ольги Полякової, Марія, також була шебе на першому дзвонику. Ні вишиванки, ні свого улюбленого какошника суперблондинка їй не довірила. Доця Жани Бадоєвої була у білому, а от її однокласник – у вишиванці. А от старша дочка Анні Сідокової, Аліна, і надалі вчитиметься у Америці. Співачці подобається те, що у Штатах до її дитини індивідуальний підхід, а школа ретельно охороняється.